Слава Україні, шановне панство! Дай Боже здоров'я всім добрим людям. Тепер вже просто зобов'язані ми так вітатися у цю чергову хвилю пандемії. Отже, шановне товариство, ми продовжуємо наш проєкт чи нашу рубрику, яка називається «Протианглізм». Ми вже спілкувалися з вами на тему таких англізмів, як гайп, булінг. Ми висміювали таку собі партійку, що називається «ЄС за ЄС». А сьогодні ми поговоримо про чергове каліцтво, яке прийшло у нашу мову, бо варто запозичувати лише ті англізми чи взагалі германізми, які приходять у структуру нашої мови разом із поняттям. Якщо ж ми маємо своє поняття, то немає жодної потреби це поняття називати чужим словом, бо для нашого поняття, звісно, ми маємо поняття своє. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про страшенно незугарне слово з огляду на свою навіть звукову оболонку. Це слово звучить «драфт». Нещодавно від юриста, з яким я маю справу, бо подаю до суду на одного ідіота, який оббрехав мене на брехливому каналі ZIK, я отримала драфт позову для Ірини Фаріон. Я спочатку вжахнулася, бо українська мова віддавна використовує для такого явища поняття «проєкт». Проєкт, нагадаю, прийшло в нашу мову дуже давно, прийшло із латинської мови. На превелике щастя, відповідно до змінених норм правопису 2019 року, ми вже не маємо звукового так званого гіатусу, септо зяєння, а не проект, а маємо правильну форму із йотацією проєкт. Проєкт з латинської буквально означає «кинутий вперед». Крім цього латинського слова «проєкт», ми маємо свої питомі відповідники, які звучать як чернетка, як начерк, як ескіз. Маємо і слово «план», яке також прийшло до нас дуже давно із латинської мови і давним-давно у нас адаптоване і пристосовано до нашої і фонетичної системи, словотвірної, морфологічної і так далі. То якого ж лиха оце давно запозичене слово «проєкт», чи слово «начерк», чи слово «ескіз» заступати словом «драфт»? Коли заступають словом «драфт»? Коли вважають, що це модно, коли всередині насправді пусті щодо своєї мови, коли не здатні актуалізувати власних можливостей, коли комплексують, коли лягають на якусь хвилю, яка начебто їх несе, а може лише винести із питомого простору. Ну, коли чуже слово є способом, даруйте, підвищення своєї самооцінки і самоствердження. Себто це люди, увага, це люди, які драфтують, це ті люди, які абсолютно залежні від зовнішнього світу, улягають під принципи зовнішнього світу. Чому? Тому що їхній внутрішній світ заслабкий, щоб черпати силу, власне, із самого себе. Отже, кілька слів про це слово «драфт». До речі, в англійській мові, як свідчить великий англійсько-український словник, воно є багатозначне. А для тих драфтонутих я хочу нагадати, що коли ви хочете вигадати якийсь термін, то слід зважати, що слово не має мати багато значень. Так от в англійській мові це слово багатозначне. І вживають його в англійській мові у такому значенні, що, звісно, має українські відповідники. Креслення, рисунок, малюнок, план. Друге значення – проєкт, ескіз, начерк, нарис, чернетка, септо чернетка документа. Є і третє значення цього абсолютно немилозвучного для української мови слова «драфт», оскільки наприкінці ми маємо збіг двох глухих – «ф» і «т». Це є чек, тата, переказний вексель та усього ще, шановне панство, 9 інших значень в англійській мові, які нам тут зовсім не потрібні. Себто, які українські відповідники до драфтонутих сьогодні в українському просторі, які вважають себе такими просунутими, хіба що в тому плані, що змішують пиво з горілкою. Тому що я їм всім дуже щиро бажаю дуже добре знати англійську мову, вчити німецьку, французьку, іспанську і італійську. Але передусім треба вчити і знати свою мову. Наш з вами проєкт
проєкт покликаний передусім, увага, виставити українську першорядність. Можемо ми і до цього українського слова першорядність вжити і слово інше, свою українську пріоритетність, аби показати, що ми маємо своє місце під сонцем, і що наша мова має всі можливості для того, щоб відтворювати будь-яке поняття, а понад те поняття, яке у нашій мові існує спокон віку, себто чернетка, або начерк, або нарис, або ескіз, або план, або заготівочка якась. Отже, шановне товариство, драфт – це насправді проєкт, чернетка, план. Не драфтуйтеся, не висміюйте себе перед самими собою. Що чуже, то наше. А що наше, нам же й чуже. Наша доля вража, нас доріже нашим ножем. То нехай дорізає тих, які не вміють свого шанувати. А ми вміємо, бо ми того варті. Отже, слава Україні! Героям слава! Будьте здорові! Наша наступна зустріч наступного понеділка. Не драфтуйте!